темніло. І, ну, почув, що зняли запобіжника. Я, ну, я кажу, свої-свої, а... Ну, я вже потім зрозумів, що не свої. Так Олексій пригадує свою зустріч із російським військовим, яка мало не коштувала йому життя. Подія сталася на Київщині, де чоловік працював охоронцем на фермі. Згодом стало відомо, що неподалік від нього бійці ЗСУ розбили колону ворога. Але громадянину Бурятії РФ вдалося врятуватися і втекти. Розпитував, де ми знаходимося, де наші, де не наші. Дістатися свого підрозділу самотужки бурят не міг, тож, погрожуючи розстрілом, змушував Олексія знайти дорогу через ліс. З куртки забрав, ну, паспорт мій, телефон, ну, годинник забрав, ну, смарт-годинник. Взагалі говорив, що, ну, він тут не сам, і там ще за ним йдуть, то, ну, тось цим прилякував, що вночі ми тут знаходилися, а тільки світало, ну, в 5-й годині виходили, ну, в ліс. Ну, ховатись. І звідти він дзвонив, ну, до своїх. Ну, тось говорив, щоб його якось забрали звідси. Чоловік орієнтувався у лісі, тож розумів, до ворожого угрупування залишалося дві лісосмуги і стільки ж часу на життя. Адже розстрілу важливому свідку оминути не вдасться. Тож вирішив ризикнути втекти. Години 4 приблизно йшли. І ніч була їм, ну, така темна. Ну, я вже розумів, що ми підходимо там, де вони знаходяться, то вже, ну, або січас тікати, або там уже я не знаю, що зі мною було. Добавив яркості на телефоні і віддав йому телефон, ну, як засліпив, і тікати. Ну, я, кстати, у мене адреналін, то я нічого не чув. Те, що ми йшли приблизно, я не знаю, години півтори, то я пробіг, не знаю, як по відчуттям хвилин за 10. Цей воєнний злочин розслідували слідчі ГУНП та СБУ в Житомирській області. Нині спеціальне досудове розслідування завершено. Поліцейські кажуть, якщо ж наміри убити чоловіка будуть доведені, громадянину Бурятії загрожує довічне ув'язнення. Особу цього вояки встановлено. На даний час йому висунуто обвинувачення і обвинувальний акт передано до суду для того, щоб особа була притягнена до відповідальності. Це тривалий термін ув'язнення, щонайменше 12 років, а якщо буде доведено його наміри саме на вбивство, то й довічно. Я думаю, що всі обвинувачення будуть передані і до Європейського суду, і безпосередньо будуть напрацьовані механізми, за якими такі особи не просто будуть засуджені, але й понесуть те покарання, на яке вони заслуговують.